28 березня буде одноденний інтенсив. Я думаю, протягом 5 годин будуть розкриті такі теми використання РРО ПРРО для ФОПів, основні помилки, які ФОПи роблять у 24 році, товарний облік для ФОПів, вибір системи оподаткування для ФОПів, а також основні аспекти перевірок у 24 році, податкових перевірок. Цей тренінг для малого та мікробізнесу, оскільки проведений нами форум в жовтні минулого року показав, наскільки важливо для мікробізнесу подібні зустрічі, подібне спілкування. Ми маємо вже 40 зареєстрованих підприємців. Реєстрація буде відбуватися майже до початку інтенсива, але треба зазначити, що кількість місць обмежена, тому що буде відбуватись інтенсив в Монблані, в нашому приміщенні iHub, яке може вмістити 70 людей максимум.